початком російської агресії уся Україна об'єднується в молитві за мир. У Бродах також щоденно моляться за перемогу України у війні. Деталі у сюжеті. Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Звалителя душ наших. Слава Святому Духові, що нас просвітив і у святій католицькій вірі утвердив, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну бродівчани єднаються в молитві за мир в Україні. Щоденно о 17-й годині жителі міста збираються під покровом Богородиці на головній площі міста Броди. О Маріє непорочно зачата, цариця неба і землі, молися за нас грішних тепер і в годині нашої смерті. Амінь. Є різні фронти. Хтось змагається з ворогом на військовому фронті, хтось допомагає на волонтерському, а хтось докладає усіх зусиль на молитовному. Зараз, як ніколи, нам потрібно об'єднати всі свої можливості і з вірою у серці перемогти ворога, що увірвався на нашу землю. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн».